26 квітня 1986 року назавжди увійшло в історію не тільки України, а й усього світу. Того дня о 1:23 ночі на Чорнобильській АЕС стались два теплові вибухи, які повністю зруйнували четвертий реактор. Викид радіоактивних речовин був потужністю як 300 японських Хіросім. З того часу щороку ліквідатори аварії вшановують пам'ять своїх загиблих колег. Геннадій Фраєрман – один із тих, хто ліквідовував наслідки аварії. Чоловік на той час був військовим. До Чорнобиля його відправили через 3 місяці після аварії. Ми працювали на криші третього енергоблока, готували його до роботи. От. Знімали покрівлю, потім робили нову, убирали ті осколки, що поврозлітались, от. Скидали їх туди, диру тут, куди все скидали лопатами. Чоловік пропрацював там 72 дні. Це, звичайно, дало свої наслідки для здоров'я, загострились усі хронічні хвороби. Проте Геннадій Григорович каже, як людина військова виконував наказ. Я кожен день вивозив на станцію 600 чоловік, які працювали на криші. Вони повинні були набрати не більше дозу, не більше 1 рентгена в день. Тому що якби набирали більше, то не було б людських ресурсів, які б могли б міняти людей. Спочатку була доза дозволена 25 рентген для людей, а потім поміняли на 10. А ось Микола Гайбунюк працював у Чорнобилі за рік після аварії. Саме він разом із іншими ліквідаторами захоронювали рудий ліс, адже спалювати його заборонено. І ми там виконували роботи по захороненню рижого лісу. Що таке рижий ліс? Там сосни були, напевно, вище, ніж це дерево. Отакі стовбура. Ну, рівень радіації на деяких деревах доходив до 20 рентген. Наші солдати, ми коли це діло охоронили, цей рижий ліс, його дерева спилювали, там крижили на куски, і гіляки і були вирівати котловани, і ті котловани техніка запихала, і зверху шар землі насипали. І потім посадили ліс на другий там. То цей ліс, наскільки там ядовита земляса, він не хоче рости. Ольга Кратюк сама із Прип'яті. Жінка одна із перших прибула на місце катастрофи та допомагала евакуйовувати місцевих мешканців. По роду служби було викликано в перші секунди. Я бачила все те, що передати словами сьогодні неможливо. Це є тільки пам'ять. Я дякую в першу чергу пожежникам. Прип'ятським пожежникам. Їм було по 20 років, і вони захистили тоді, щоб ми сьогодні з вами жили в прекрасній державі. Цього року відзначають вже 36-ту річницю аварії, проте 2 місяці тому все могло повторитися, адже російські орки не просто зайшли в Чорнобильську зону, вони обстрілювали АЕС. Їздила військова техніка, яка підіймала увесь радіоактивний пил. Але, як говорять самі ліквідатори, цим окупанти нашкодили в більшій мірі собі. Вони пройшлися через, вся техніка пройшла через зону, підняла ґрунт, пилюку, рівень радіації піднявся. Вони ж, треба ж вже з костера спалити, почали палити ліси, горі. Ну, саме головне, я вам кажу те, ми працювали 20-25 хвилин в день, а вони місяць сиділи там, спали, ночували, їли, набирали той пісок радіоактивний, мішки робили, вкладки робили, це бліндажі собі робили. Сьогодні, згадуючи своїх колег, які загинули внаслідок отриманого опромінення, ліквідатори впевнені, врятували Україну 36 років тому, врятують і зараз. Я думаю, що ми здолаємо і це все, цю нечисть, яка прийшла до нас. Якщо ми тоді 36 років спасли, ми спасемо і сьогодні. І я думаю, що нас вибору немає. Повинен останній російський чобіт покинути нашу землю. Загалом у Рівному проживає близько 1000 учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник. Випуск новин.